Усім привіт! О, дивіться, де він поліз. Який сніг. Але ялинка гарна така. Йдемо з роботи пішком, тому що ровером не поїдеш, бо дуже багато снігу. А машиною теж не хочеться пару метрів їхати. Ну і ми йдемо додому. Ну і вирішили зняти відео, тому що дуже багато людей питається, ну що, ми пішли на то щеплення чи не пішли? Ну так ось, як ви вже бачили з наших попередніх фільмів, то ми здали аналізи на антитіла, і в нас вийшли в чоловіка 14, а в мене 9, при нормі 0,9. Ну хтось каже 0,8 навіть. Одним словом, ми відстрочили ще на місяць щеплення. І не знаю, як там буде далі, але я хочу вам сказати, що я себе погано почуваю. Я просто відчуваю дуже велику слабість. Я іду і задихаюсь. По сходам пройтися для мене це так, якби я мала 90 років. На ровері їхати так само, десь чуть під гору, то я вже от кого. Не можу взагалі. Потім з правого боку в нижній частині легень мене далі болить. Я не знаю, що то болить. Чи то легеня вже має там якісь зміни, чи що. Одним словом, не знаю. Дивіться, їде, я покажу дітей, як вони гарно їдуть на саночках. От кому тепер забава. Тому ми вирішили десь на 25 чи 26 лютого перенести своє щеплення. Ну, а ти що скажеш свою думку яку на рахунок того? Та побачимо. Просто що ніхто нема критерії оцінки. Ну, як, лабораторія вказує, що антитіла є, коли вони більше 0,9. Ну, але це вони вказують, що антитіла є. Просто якщо їх менше, ніж одиниця, то антитіл немає взагалі. Але ми ж не знаємо, ніхто не знає, поки що я ніде того не прочитав. Скільки треба тих антитіл, щоб вони... Ну почекай, якщо норма 0,9, значить при тій нормі вже виробляється імунітет. Ні, тобто вони є, але скільки потрібно, який має бути титр антитіл, щоб не захворіти. Ми того не знаємо. Наприклад, чого я так говорю? Наприклад, маємо, здаємо ми аналіз на вірусний гепатит, антитіла проти HBS, так? Вірусного гепатиту Б. І якщо їх є менше 10, то треба робити повторне щеплення. Треба дощепитися. А скільки треба мати антитіл, щоб не захворіти? Може теж більше 10, а може більше 20. І ми насправді не знаємо, чи ми маємо імунітет чи ні. Ми думаємо, що от ми маємо антитіла і ми не захворіємо. А то може бути не так. Крім того, щеплення не зразу, от ти вколовся і все, ти вже не захворієш. Ні, ще має пройти якийсь час, поки виробиться в організмі відповідь імунна. І вважається, що організм є захищений через 2 тижні після другого щеплення. Тобто, умовно кажучи, приблизно через 1.5 місяця від початку щеплення. Бачите, і от є в мене антитіла достатньої кількості чи немає. І от я переживаю, щоб не вийшло так, що в тому проміжку ми вже не будемо мати імунітету і можемо захворіти другий раз. Ніби можна захворіти другий раз. Але з другої сторони толком нема тих даних, ні? Не знаю, я нічого не знаю ще про це щеплення, але я знаю одне. Що якщо я щось відчуваю, як то кажуть, що з цим відчуттям, то значить, я слідую своєму відчуттю, бо я відчуваю, що мені ще зарано щепитися. Хоча в мене антитіл 9,
А в тебе 14, то тобі ще, ти більше зарано. 14, майже 15. 14-58. Ну, майже. Ну, я відчуваю, що я міг би защепитися, зі мною нічого би не сталося. Але я солідарний з тобою і не защепився. Подивимося, як то в нас буде. От, наприклад, я. Зараз себе, як почався, ну, випав сніг, я себе зараз дуже погано почуваю. Я не знаю, що пов'язано. Але я настільки себе погано почуваю, що я не можу передати. Я на роботі ледве висиджую просто. Не то, що висиджую, працюю. Тому я думаю, що я прийняла правильне рішення. Атмосферного тиску може. Може, ще з якихось інших причин. Я не знаю. Але це не значить, що ти там хвора. І ще не значить, що тобі не можна було робити щеплення. Але це тобі на користь твого рішення. Що от добре я зробила, що я не прищепилася. Добре. Хай буде так. Ну. Тому що якби дивися, мені б зараз і так було б погано, так? А ти би сказала, а я би казала, от, то все відщеплення. Так, то я ж тобі ще казала. Ще би рука боліла плюс до того. Так, рука болить декого навіть 2 тижні, ти знаєш? О, трактор прибув. Так. До речі, цього року в Кшанові, я вже знімала попереднє відео, і був малесенький сніжок, 1 сантиметр, то піском так було посипано, а тепер, коли сніг випав, то нема, не вистачає ні машин, щоб почистити, ні піском ніхто не сипе. Мені там один поляк написав, а що, не треба сипати, щоб люди ламали ноги. Власне, що треба сипати. Ми ж навпаки кажемо, що добре, що сипати. Так, але я до того і казала, що дивіться, як було мало снігу, то сипали. А як випало багато, то ніхто не прибирає і не сипає. Можливо, коронавірус і зміна не має стільки коштів, щоб на стрьомі тримати фірму. Я думаю, що цієї зими просто немає дійсно грошей, бо багато пішло на... Ну, багато витрат пішло і багато страт взагалі. Люди ж не платять податки деякі, бо не працюють, деякі позакривали фірми. Тому ще такого року не було, що як випав сніг, а вони не почистили. Зразу чистили, зразу. Ми йдемо на роботу 6 ранку, вже все почищено і посипано. Цікаво, що наша Венера стоїть. Вчора ми зліпили, я думала, що Афродіта. А це Венера, я просто переплутала. Стоїть! Я вже бачу, що стоїть. Зараз ми вам покажемо нашу Афродіту. Я її до ідеалу не довів, бо ти мені не дала часу. Та бо ми вже змерзли. Ну я так то ні. Ну. Мені навпаки було файно. Ну. Ми виходимо до хати. Дивимося, чи нашу Афродіту ніхто не звалив. А ти вчора так її гарно робив талію і все. А сьогодні, дивись, сніг навипав на неї, і вона вже засипалася. Ну, вона вийшла явно з таким трошки ожирінням. З ожирінням. Кілограм так на 30. А, трохи бачили, присипали. Ну, я ж кажу, присипали. Нашу Афродіту. Але бачиш, стоїть, ніхто не звалив. Знаєш, у нас би давно вже звалили, правда? Так. А тут стоїть. Стоїть. Ми ж один раз розповідали, що як вийшли з дочкою маленькою, зліпили снігову бабу, ми ще жили у Львові. Хто дивиться постійно наш канал, то він знає. І ми вийшли, зліпили снігову бабу, і поки на третій поверх дійшли додому, щоб подивитися, як з балкону виглядає та снігова баба, то звалили, хлопці якісь прийшли, звалили, дитина плаче, ми так старалися, ліпили, моркву їй дали, все дали. І бачите, така наша Афродіта. На боки її присипало, попу збільшило. Попу збільшило, щоб більше. Я сьогодні на роботі показувала нашу, яку ти зробив Афродиту. Ну. Вони сміялись, каже, незвичний. А я теж прийшов. Незвичний Бауан. А я прийшов. Бауан – це снігова баба. А не така же. Пьотр, польсе то ліпіми болвана, а не кубєти.
Ну то всюди бавовна Ані куб'ється, але бачите. Ну зробити, як дуже хотілося. Так що, хто питався нас, чи ми щепилися, то а як? Ага. Наразі тримаю. Ну все, папа. Кажи, до побачення.